Дота з'явилася у 2003 році і буквально за рік здобула нечуваної раніше популярності серед комп'ютерних ігор. Попит був такий великий, що у 2011-му засновники розробили другу частину. Сьогодні в неї грає близько 10 мільйонів людей з усього світу і кілька тисяч закарпатців. Люди, які тільки починають самі грати, їх дуже сильно затягує. Дуже довго сидять, я так скажу. Іноді буває таке, що по сутки не виходять, да, там, по дві сутки не виходять. Всегда кто-то есть агрессивный, когда, например, он играет, столы ломаются у нас, мышки летят сбоку направо, наушники вырываются. Психологи кажуть, це своєрідна втеча і залежність, яку можна порівняти з алкоголізмом. Найчастіше підсідають люди з нестійкою психікою. У мережі вони отримують адреналін і азарт, але повертаючись у реальне життя, не мають чим заповнити порожнечу. Ті люди, які йдуть власне в онлайн-ігри, які проживають там частину якогось свого життя, то вони... Ну, фактично створюють альтернативний світ своєї реальності і будують там якесь життя. Це є не тільки спроба самореалізації для дорослих чоловіків, але це є далеко незадоволені потреби у прийнятті, навіть у базовій безпеці. Та бувають і винятки. Віктор сприймає гру не як дозвілля, а як спорт або можливість підзаробити. Люди, вміючи малювати або створювати комп'ютерні анімації, заробляють на грі тисячі доларів. За стратегією доту навіть порівнюють з шахами, а за відчуттями глядачів і гравців – з футболом. В Південній Кореї гру навіть визнали олімпійським видом спорту. Коли в Кореї будуть вже олімпійські ігри, пацани, які грають в комп'ютерчики, одягнуть на себе золоті медалі олімпійські. Чи конкуренція така, як в футболі? Ми, слухай, не хуже, ніж в шахматах, але тобі, ну, в шахматах, наприклад, у тебе є час, да, там, 2 хвилини на дійстві. Ну, тут у тебе їх нема. The International – це всесвітній чемпіонат з доти, головний приз якого минулоріч складав майже 11 мільйонів доларів. І, до речі, у першому такому всесвітньому чемпіонаті з призовим фондом у 1 мільйон переміг українець.